вона розміщена. Перетин не дозволяє це робити. Це основний інструмент. Ну і ще один елемент редагування – це вибрати ділянки дороги. Він дозволяє, поясню, для чого він потрібен. Наприклад, у вас є дорога магістральна, яка проходить через кілька сіл, і відповідно вона має певну назву загальну там відповідно до класифікації доріг України. Але в межах певного населеного пункту вона має вулицю, назву вулиці. Тобто, проходячи через село, ми маємо там вулицю Леніна у більшості випадків. І її треба якось позначити. І для того, щоб її позначити, ми вибираємо цей третій пункт. Ми вибираємо вибрати ділянки доріг. І ми можемо обрати кілька сегментів доріг і після того надати їм певних властивостей. Надати їм назву, надати їм там властивості дороги з поганим покриттям, гравій і тому подібне. Тобто всі опції, які ми розглядали перед цим в лівій колонці, ми можемо редагувати з допомогою цього інструменту. І він відрізняється тим, що він може дозволяє зразу обрати кілька елементів. Вже натискаючи прямо на дорогу, вона позначається синім і маркерами, з обох боків зелененьким маркерами. Якщо я ще натискаю ще далі, то вона відповідно вибирається ще далі. Якщо я ще натискаю ще далі, таким чином я можу обрати, умовно кажучи, кілька об'єктів, які собою створюють певну лінію, надати їм властивості вулиці Леніна. Це основний інструмент. Тепер я просто хочу пройтися по тих пунктах, які передбачали ми з самого початку. Можливо, я щось забув. Таким чином я можу просто дуже швидко пояснити, ну, одним словом пояснити ці всі речі. Це ми говорили, рецензувати може кожен, що не варто робити. Ми говорили, що ми не скасовуємо зміни інших, а ми запитуємо інформацію. Особливості країни про мову ми говорили, транслітерацію також, що ми керуємося при англійській транслітерації постанови Кабінету міністрів 2010 року. Важливо, граматика. В українській мові, на відміну від англійської мови, у назвах установ або інших назвах, велика літера не використовується всередині словосполучення. Велика літера тільки використовується для першого слова. Зважайте на правила української мови. Якщо в англійській мові назва установи, яка складається з трьох слів, починається з великих літер, то в українській вона не починається вся з великих літер. Починається тільки перша літера з великої. Великі літери використовуються тільки найвищих державних установ країни. Це Кабінет міністрів, Верховна Рада, Конституційний суд України і ще кілька. Для всіх інших ми керуємося правилами української мови. Ми також це подали на спільноті своїй, тому заходьте і дивіться. Як знайти спільноту? Кілька способів. Перший – кнопка «Обговорити праворуч в інтерфейсі». Ось тут «Обговорити» і ви знайдете можливість перейти на українську версію. Там переходить на загальну версію, тобто на загальний форум, а потім можна вибрати спеціально для української спільноти. Далі, це, зважаючи на те, що сервіс обговорення, він побудований на сервісі Google Groups, то ви можете, наприклад, в пошук ввести груп Meeting Ukraine, ви можете так перейти. Або ми зробили спеціальні субдомени для полегшення. Є домен mapmaker.org.ua, який створив Антон. І вчора ми створили субдомен forum.mapmaker.org.ua. Він просто є, відіграє роль переадресації на спільноту. Тобто це для полегшення пошуку. І таким чином ми створили ще один субдомен help, який перекидає на довідкові матеріалі mapmaker.pdf.ua. Тобто довідкові матеріалі пов'язані із редагуванням. Відгуки. Антон є? Антон. Коротко, дуже коротко про відстеження помилок. Про відгуки я говорив, про трекер. Про трекер. Коротко, трекер англійською мовою, вони приймають тільки англомовні відгуки. Який у нас відсоток тих, хто готові писати англомовні відгуки? Раз, два. Добре. Давайте я тоді вже на групу. На форумі, зайдете на групу. На сторінці mapmaker.org.ua зайдете і там, здається, в меню я трекер теж поставлю.
Тепер заповіді ми пройшли, повторювати їх не будемо. Отже, це основні лінки, корисні лінки, які ми передбачили. Я думаю, що вам не важко буде запам'ятати. Просто слово help, просто слово форум – це основні переадресати. Звісно, це не офіційні лінки, це просто наша спроба полегшити пошук вами потрібної інформації. Але ви в будь-якому разі можете через інтерфейс або через пошук Google Groups знайти наше ком'юніті і поставити свої запитання. Якщо є ще питання-відповіді, то хотілося б почути. Мікрофон. Підкарти є API, під MapMaker. Раніше було API, але, здається, на даний момент його заблокували в зв'язку з тим, що йде апгрейд-версії, і під цю нову версію, скоріше все, немає нового API. Треба дивитися центральний сайт, я просто давно цим не цікавився. І ще одна така штука, коли зараз, ну, в самому кінці, ми кожен зайдемо в свій MapMaker, і Settings виставимо українська мова для тих, хто не виставив. І мова, якою вносяться правки. Якщо хто хоче. Хто хоче, так. І ще, якщо хто хоче, там є ім'я рефера, то, хто вас запросив, ви можете вказати Ukrainian Team. І мило Ukrainian Team @gmail.com. Цим ми допоможемо прокачати командну скриньку, ну, командний аккаунт, який дозволить в майбутньому затверджувати ваші правки, тобто як ще один потужний сильний юзер. Україна тим місцем. Так, один слово. Ось, дивіться, внизу. Значить, ще одне зауваження. Якщо ви будете користуватися додатком до Android, наприклад, навігацією, або будете прямо в Maps.google.com, наприклад, промальовувати найзручніший шлях від точки А до точки Б, дивитися, куди ви хочете проїхати. Ви можете звернути увагу, що іноді зображення доріг на мапі відрізняються від того контуру, який промальовує, ну, шар для навігації. Тобто це річ, яка вдосконалюється. Зараз в інтерфейсі для українських користувачів немає можливості редагувати ці маршрути, але, по ідеї, ця опція має бути. І ви просто майте на увазі, що це, ну, не недолік, а це річ, яка вдосконалюється і рано чи пізно вона налагодиться. Якщо ви додаєте будь-яку дорогу, не панікуйте, якщо вона не з'явилася там перші 10-20 хвилин. В MapMaker'і відбуваються певні процеси, є певні сервери, які прораховують, перераховують, перемальовують певні карти. Тобто, якщо вона не з'явилася ближче 10 хвилин, то вона з'явиться трохи пізніше. А для навігації вона з'явиться ще трохи пізніше. Тому зараз головна задача просто це робити. А з часом автоматизовані речі, які, можливо, залипають, вони будуть виправлятися. І у разі, якщо у вас будь-які зауваження є, то ви пишіть і на загальний форум, пишіть на форум української підтримки, пишіть на відгуки праворуч. Таким чином ви зможете пришвидшити процес виправлення яких речей, які, на вашу думку, треба виправити. І на форум, і ще й у відгук в інтерфейсі праворуч. Тобто, якщо ви англійську мову напишете, то більше ймовірності, якщо цих відгуків типових буде багато, то люди, ну, на них модератори швидше звернуть увагу. Ну, я не про там. Ну, а ми говорили про те, що якщо у нас збереться на форумі певна кількість типових відгуків, то ми можемо їх ніби збирати докупи спільним листом, накопичувати, і якщо ми спільно їх подамо як пакет певних недоліків, так, то це теж можливо сприятиме тому, що на них звернуть швидше увагу. Тобто на форум бажано все одно писати? На форум бажано писати, якщо немає гілки відповідної, то створити, якщо є, то пишемо в гілку. По ліцензії Google не вітає використання інших сервісів. Дивіться, логіка ресурсу така. Це ми її розширяємо вже після того, як деякий час працювали. Ти живеш в певному кварталі, ти знаєш, тут в тебе продають квитки на тролейбус, тут в тебе харчовий магазин, тут в тебе якийсь ЖЕК, який ніде не позначається, але всі знають.
ти малюєш тільки ті об'єкти, які ти знаєш, і там, де ти живеш. В зв'язку з тим, що в нас таких мало, то ми малюємо не тільки ті об'єкти, де ми живемо, а також і сусідні міста, і коли вже люди прокачуються, починають цілі райони чи мікрорайони промальовувати в сусідньому місті, якого вони навіть не знають, просто аерофотозйомка. Іноді можуть користуватись якимись паперовими даними, там, чи жовті сторінки, чи ще щось. Умовно кажучи, на жовті сторінки офіційно заборонено. Не можна тупо дублювати чужі карти. Це заборонено по ліцензії. Ну, просто по ліцензії можете почитати. Якщо хтось читав, підніміть руку. Безліч. А, одна рука. Еще один вопрос интересует. В общем, большинство пользователей, вернее, большинство матмейкеров, так как бы, используют. Спасибо. Большинство матмейкеров используют, ну, собственно говоря, снимок со спутника, правильно? Да. Вот. Интересует вполне адекватный вопрос, а как часто обновление идет? Другими словами, с какой периодизацией спутник щелкает нашу страну? Нашу країну супутник не класує з періодизацією, тому що тут існує деякі юридичні нюанси. На деякі карти, які до 3 метрів, умовно кажучи, максимальні карти, з якої може фоткати супутник Google, це 15 см. Тобто з точністю до 15 см ці карти приймаються. По законодавству України не можна оприлюднювати карти з точністю більше, ніж 1 метр. Це забороняють військові. У нас зараз у Google, то, що публікується, з точністю 1,5 метри. 1,5 або 3. Тобто ви наближаєтесь на висоту 10 метрів. Тобто, коли у вас буде інтерфейс, то в правому, ой, в лівому нижньому кутку інтерфейсу буде написуватись метраж, скільки, ну, висота. Зазвичай нормально малюються карти з висоти 100 метрів, якщо гарна якість, за гарної погоди навіть 200 при гарних моніторах. Щоб було точно, малюють з висоти 50 метрів. Про якісні зйомки, Google може фоткати, але заборонено фоткати дуже точно. Плюс іноді простіше купити вже готові супутникові зйомки, які проводить GeoEdge або Transnavicom, наша українська контора картографічна, яка має право ексклюзивне на картографію. Вона також продає, ну, фактично це відділення Укркартографії, яке лічить підприємство. Коротше, фотки з'являються. Ми не знаємо, з якою періодичністю, і ми не знаємо, в яких районах. Можна підписатися на певні райони через спеціальний сервіс Google, і коли фотки обновляться, вам прийде повідомлення на мило, що в вашій області, за якими ви слідкуєте, були оновлені. Це на спільноті, на створити гілку, Антон скине лінк, як це робити. Ну, а я зі своєї спостереження можу сказати, що по-різному якість карт, бо я вчора навіть шукав, підбирав певні села, то просто деякі добре промальовані, деякі мапи, я так розумію, що вони тої якості, як були 3-4 роки тому. А бувають моменти, коли до нас, наприклад, на спільноту писали, коли один населений пункт, в якому склейка двох мап, і вони мають певне зміщення по, ну, вони зміщено склеєні, і відповідно виникає питання, яким чином коректно малювати дороги, які відносно супутника, якщо вони зміщені трошки прискладити. Не буду нікому по цьому питанні. Якщо ви бачите таке село, і всі, або село, чи місто, будь-який населений пункт, і всі дороги, які в районі є, здвинуті, умовно кажучи, як ви дивитесь, на 10-15 метрів, ну, реальних метрів, як би це виглядало, то таку область треба приблизно виділяти, де вона є, і кидати лінк на форум. Це кидається потім в групу розробників. Якщо цей пул не апдейтився новими дорогами, то це просто збинулась, ну, то некоректно наклалася фотозйомка, то тоді вони просто беруть цей весь пул і зсувають так, як це правильно має бути. Але якщо після цього там робилось багато змін і промальовані вже нові дороги по цьому, якби, зміненому, тобто є старий шар,
який був до нової аерофотозйомки, і після нової аерофотозйомки є новий шар дорів, тобто щось додано, і вони між собою утворили перехрестя, то тоді вам доведеться перемальовувати, в принципі, все, і старе, і нове. Тобто, якщо бачите на певній території такий тотальний зсув, краще там нічого не робити, бо такі зміни будуть приречені. Буквально вчорашнє повідомлення на форум чоловік написав із Ізмаїла, Одеської області, все місто зсунуте, система координат векторних карт зміщена в сторону від супутникового зображення. А, наприклад, містечко Батурин, на, яка це область, Чернігівська, то там півміста з одної карти, півміста з іншої, воно практично прямо місто розв'язане на половину зміщення. Ну, тобто є такі речі, і я думаю, що їх з часом можна висконувати. Ну, ми поступово, ми будемо згортатися. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ми були корисними. І далі програма триває. Тому... А продовжуйте обговорення під час бліцінгу. Так, якщо є додаткові питання, ви можете їх задати безпосередньо. І секундочку, я зараз попрошу вас вийти на влаштування. Відразу прокачаємо наш аккаунт. Хто зараз включений? От, коротше, електронна пошта реферала, а тут пишемо. Тренінг уже не в кому. Хто зараз включений на обмитки, просто зараз сидіть. Цим ми собі реально потім покращимо життя, ну навіть і зараз. То чим більше прокачений якийсь користувач по кількості приєднаних юзерів, цим піднімається його левел. Відповідно, від цього користувача буде набагато простіше і менше це буде, щоб затвердити ваші зміни, які позалипали, або... Ми на форумі, ми про це не говорили, ми створили спеціально, якщо ви зайдете на форум української підтримки, зразу в шапці форуму над повідомленнями є два лінка. Один подати на затвердження, другий – затвердити когось. Ми через сервіс Google Docs створили своєрідну форму, точніше Антон створив. І люди, які хочуть, щоб швидше були затверджені певні зміни, особливо, як вони тільки починають і їх вимагають, ну, чекають довгої модерації, ви можете додавати їх ланку на цю зміну прямо до нас, ну, тобто в ту форму, і ми постараємося, або не тільки ми, а й інші користувачі, які вже трошки, ну, трошки помалювали, ну, таким чином буде швидше затверджені певні зміни. Ми собі в шапку просто внесемо, що це документи. Ось, якщо ви бачите, ось лінки MapMakerpedia, GMM+, грубе обговорення, і нижче пульс, і нижче подати на затвердження чи затвердити когось. Тобто подати ви отримуєте ось таку ось форму, ось бачите. Тобто тут певні опції, ви вказуєте лінк. І, до речі, дуже важливе коротке зауваження з приводу того, як взяти лінк. Ні, пізно. Як взяти лінк на конкретний об'єкт, якщо ви хочете його затвердити. Коли ви вибрали на редагування певний об'єкт, у вас тут віконечко. Ось він, умовно кажучи, вибраний, так? Є кнопка. Під час того, як ви редагуєте, або принаймні натиснути кнопку відомості, щоб у вас інформація зліва з'явилася. Праворуч, біля налаштувань, є така кнопка посилання на цю сторінку у вигляді такого ланцюжка. І тут ви можете взяти або повну адресу, або натиснути галочку «Отримати скорочену адресу», і воно перекодує ну, дуже коротку адресу. І потім ви її копіюєте і додаєте в оцю ось форму. І ми таким чином зможемо швидше допомогти щось зробити. Хлопці, потім на свіжу. А затвердити? Обов'язково це повторіть, бо зараз не сприймається. Так, ну і затверджувати це відносно легко так само, тобто є список, внизу додаються нові речі, просто ми проходимо по лінках і їх затверджуємо. І таким чином вже багато людей підключилося, один одного взаємозатверджують таким чином. На цьому жирна крапка. І ще останній комент. Жирна крапка. Крапка. І ще три крапки, і цей комент. Якщо ви просто намалювали якийсь об'єкт, і він вас півгодини не затверджує, його не треба туди вносити. Просто якщо у вас є якась дорога, яка вам заважає відредагувати іншу, тому що вона не заапрувлена, тоді вам оцю дорогу, яка заважає, треба туди внести.
Тобто ми не хочемо, щоб цей список був на всі швидко не затверджені. Це саме для тих об'єктів, які блокують редагування або створення інших. Бо механізм такий, що якщо у вас щось одне не затверджено, то може бути таке, що і інші зміни, які примикають до цього незатвердженого фрагменту, так само очікуватимуть, поки основний фрагмент буде затверджений. Або не будуть затверджені. Крапка то крапка. Все, крапка то крапка. Я вимикаю мікрофон. Це щаслива піца, так. Я выбрал Польшу. Ну да, по сути, недалеко от отеля. Он выглядит авторитетно, человек. Я даже не знал. Ну, у меня... Несите, я пока упакую. У меня как бы два варианта. Бегом, бегом, это сейчас. Он, по-моему, прикалывается. Серьезно. Мне тоже кажется, что прикалывается. Ну нет. Вик, очень серьезно рисовали. Рисовали эти все прикольчики. Это серьезно? Можно, ну, тебе позвонил, Гарк там сказал, твои вещи собрал и выкинул. А рисовать это все. Так, мы здесь пока оставляем? Да. Ходит. Стоит. Ходит тут. Только помыть.